Всім привіт! З вами канал Strong Crutch. Ви знаєте, це те відчуття, коли я сказав, що я не буду робити вже відео 3 місяці, тут бац, виходить нове відео за пару днів. І знову в моїй кімнаті. І ви такі, вов, ти ж мав бути в школі, ти що тут робиш? Давай, до побачення! Ось така малесенька кімната, телевізор є, тумбочки пусті. Зі мною буде жити ще якийсь хлопчина, вони казали, що він вже їде, бо захворів. Холодильник, лампочки, ви подивіться, лампочки під ліжком. Ну, кімнатка маленька, але, чесно кажучи, я очікував чогось гіршого, реально гіршого. Дуже класно. Постараюся ще дошу вам і показати, як вона виглядає. Все добре, все гарно, всіма поговорив. Ще маю пройти обхід по реабілітації. Бо яка штука, виявляється, що я буду вчитися 3 рази на тиждень. І реабілітацію буду проходити тоді, коли навчання нема. Це є класно. Зараз буду ходити питатися, так що все ж таки я знімаю для вас відео. Так, все для вас. Все тому, що я повернувся назад, щоб забрати свій медичний паспорт. Виявляється, щоб я проходив реабілітацію в тій школі, під мою хворобу повинні робити реабілітацію і потрібна медична книжка, моя історія, і я з нею приїхав. Які висновки початкові я можу дати про ту школу, де я поступив? Перше. Гуртожиток теплий. Тобто я зранку став в трусах і не було такого, як я змерз, як холодно. Такого не було. Плюс. Годують 3 рази на день. Рано, обід, вечір. І якщо там десь щось замало, підходиш, чи можна добавки, там навіть не кажуть, ні, нічого не даємо, дають чи добавку, що я сам був шокований. Це я вже точно говорю, без ніяких жартів, дійсно, 3 місяці я відео випускати не буду. Наш малыш стільки лапши навішав, що вона вже суше і свалюється, можна поскользнутися. Чому? Тому що там немає інтернету. Серйозно, нема. І це є один дуже великий плюс. Чому? Тому що більшість людей з обмеженими можливостями виходять на двір. Там є такі палатки дерев'яні, кожен собі туди йде, там спілкується. Проходять реабілітацію у вільний час, коли вони не вчаться. Тобто вони відпочивають. І це є правильно. З одної сторони це є правильно. І мені підключати інтернет щомісяця за 155 гривень, краще ті гроші витрачу на щось просто корисне, ніж на той інтернет. Мені там сподобалось, реально сподобалось. Перше відчуття зайти в той ліфт, що то прекрасно. Такий стоїш, серйозно класно було. Очень увлекательно. Ще одне. Є там телевізор у мене в кімнаті. Ну той телевізор просто для краси, тому що аналоги телебачення відключили. Потрібно Т2, Т2 там нема. І візьму з собою радіо це, щоб хоча б слухати якісь хвилі, бо там реально можна здуріти такою, якщо в кімнаті сидіти. Ну, включу хоча б дабстеп якийсь. І вже добре. Дабстеп для сихуна. Капець, ти мрачний! Ти точно не з дісі приперся? А я люблю дабстеп! Люди там добрі. Ті, що з обмеженими можливостями. Кожен з тобою вітається. Слуш, паренюк. З сусідами вже я познайомився. Сусіди навіть телевізор мають і кажуть, заходи до нас, навіть якщо футбол подивиться, ще щось. Тобто там реально всі дружні, кожен вітається, кожен... Наоборот, до тебе тянеться, аби з тобою познайомитись. Я був трошки, знаєте, такий шокований. Не думав, що всі люди, які там є, вони будуть такі відкриті. Я думав, ну, може деякі будуть замкнуті.
Нічого подібного. Кожен, який тебе бачить, добрий день, добрий день. О, мене звати Андрій. О, Микола, дуже приємно. Тобто, гарно там. Серйозно гарно. Отже, якщо мене зараз дивиться людина з обмеженими можливостями, можливо, є такий підписник, їдь туди і вчися. Тому що, перше, я запитався на рахунок грошей, чи потрібно щось платити за бензину, за харчування, можливо, чи можливо за гуртожиток. Коли мені сказали, за вас все заплачено, за вас платить держава, і я такий, ніхрена собі, та я попав в якийсь санаторій. Серйозно? Да ладно, обосраться! Вот это поворот на самом деле. Ну, серйозно, тобто, коли сказали, що все заплачено, тебе нічого не хвилює, ти головне вчися. Ти головне прийди, повчися, реально, здай екзамени, здай практику і їдь додому. Нічого собі, тобі ще дають харчування, тобі дають гуртожиток, реабілітацію. І з грошей з тебе не беруть. Так що, друже, якщо ти мене дивишся, роби документи, роби направлення МСЕКу, з СОЦБЕЗу, і хай тебе направляють. Це є дійсно те, чого потрібно кожній людині з обмеженими можливостями. Так що, з вами був канал StrongCratch. Друзі, ще раз говорю, знаєте, як я подивився перегляд цього відео, набрало 122 перегляда, 26 лайків, тобто, що я не очікував навіть. У мене завжди лайки, знаєте, набираються там 10, 12, ну, тобто, вибачте за слово, так похуїстично набирається. А тут 26, і я думаю, ну, реально люди раді за мене, що в мене все вийшло. Отже, друзі, тримайте за мене кулаки, бо я за себе тримаю. Плюс, я за вас дуже радий, що ви так мене і підтримуєте. В інстаграмі я буду викладати фотографії, можливо, якісь відео, тому що в мене є інтернет на 7000 мегабайт, я думаю, мені тут буде хватати, би вам показувати якісь історії, що в мене нового, що в мене вийшло. Друзі, я думаю, що... Та як я думаю, я знаю, що все вийде, все буде добре, так що не переживайте. Я завжди з вами. Всім добра. Живучий дабстеп, сука.